вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробенчук. Наразі говоримо про таке. У червоній зоні карантину підвищили субсидії. Як та кому їх перенараховуватимуть? Про це говоримо з Олександрою Давидовською, начальницею відділу департаменту соцзахисту населення Дніпропетровської ОДА. Я вас вітаю. Пані Олександра, головне питання. Так, от, Дніпро та область у червоній зоні, як це вплине на субсидії? Залишається, в зв'язку з тим, що Дніпропетровська область увійшла у червону зону, залишаються збільшені на 50% соціальні норми, соціальні нормативи житла, на які призначається житлова субсидія в цьому опалювальному сезоні. Тому що ще в березні 2020 року урядом було прийнято рішення, була затверджена відповідна постанова про те, що в умовах карантину, спричиненого захворюванням COVID-19, соціальні норми для призначення житлової субсидії збільшуються на 50%. І ця норма діяла, відповідно, з березня 2020 року до 1 жовтня 2021 року. В серпні місяці урядом прийнято було чергове рішення про те, що виключно ті області, які увійдуть в жовтні місяці в червону зону, тільки по цим областям буде збільшення соціальних нормативів при призначенні житлової субсидії на 50%. Таким чином, враховуючи, що ми в червоній зоні, на жаль, тому будуть збережені, тобто не буде зменшення на 50%, тому що всі соціальні нормативи і соціальні норми житла, на які призначається житлова субсидія, вони затверджені постановою Кабінету міністрів України номер 409 2014 року ще. І там прописані всі норми, відповідно до яких призначаються, розраховуються всі комунальні послуги для призначення житлової субсидії. Тому в даному випадку, для того, щоб громадянам було зрозуміліше, тобто розмір чи соціальні нормативи для призначення житлової субсидії залишаться для Дніпропетровської області на рівні попереднього опалювального сезону. Тобто, правильно розумію, в попередньому опалювальному сезону вони були підвищені в зв'язку з карантином тодішнім, і наразі вони такі ж не знижуються? Не знижуються, да. Зниження відбудеться тільки для тих областей України, які будуть в помаранчевій або в зеленій зоні. Це з жовтня чи з листопада? Ні, ця постанова набула чинності з 1 жовтня. Тобто для мешканців Дніпропетровської області жодним чином нічого не зміниться. Зменшення не відбудеться, а збільшення буде збережено на рівні попереднього опалювального сезону. А хто не отримає такого підвищення субсидій? Можливо, є якісь виключення? Наприклад, ті, у кого є борг за комунальні сплати? Це не стосується збільшення, це стосується взагалі порядку призначення житлової субсидії. Ті громадяни, які отримували житлову субсидію в попередньому опалювальному сезоні, з 1 травня 2021 року їм було перераховано житлову субсидію в автоматичному режимі. Тобто без додаткового звернення управління соцзахисту самостійно здійснювало розрахунок. Ті громадяни, в яких відбулися чи в наявності ситуації, які позбавляють права на призначення житлової субсидії, тобто або депозит на суму, що перевищує 100 тисяч гривень, або це покупка товарів або послуг протягом 12 місяців, або в період отримання житлової субсидії, що перевищує 50 тисяч гривень, або це покупка дороговартісних металів або валюти. Є певний перелік причин, коли житлова субсидія не призначається. То таким громадянам, у разі, якщо, ну, наприклад, знімається депозитний рахунок або заборгованість з виплати за використані житлово-комунальні послуги, є декілька шляхів вирішення цих питань задля того, щоб отримувати допомогу від держави при сплаті за комунальні послуги. Тобто, якщо є заборгованість по сплаті за житлово-комунальні послуги, громадяни мають змогу або
укласти договір на реструктуризацію боргу з комунальним підприємством, тобто частинами сплачувати і надати копію цього договору до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення. Або це оскарження в судовому порядку суми заборгованості, якщо особа не згодна з тією заборгованістю, яку виставило йому комунальне підприємство. Або сплатити за використану комунальну послугу в повному обсязі та надати квитанцію до управління соцзахисту. І з наступного місяця, тому що всі дані для призначення житлової субсидії, вони рахуються станом на перше число місяця. Тобто, якщо в жовтні, наприклад, громадянин або погасив заборгованість, або уклав договір на реструктуризацію, або оскаржив, відкрили ухвалу про відкриття судового впровадження в судовому органі, то тоді вже з жовтня він має право подати нові заяви та декларацію. Це саме стосується і депозитних рахунків. Було дуже багато питань, якщо ми знімемо, від громадян, якщо ми знімемо цей депозит, або якщо ми зменшимо суму цього депозиту, то за відповідно до роз'яснень, наданих Національною соціальною сервісною службою, все в цій ситуації також визначається право станом на перше число місяця. Тобто, якщо, наприклад, в серпні особа зменшила розмір свого депозитного рахунку або закрила депозитний рахунок, то з 1 вересня на підставі довідки, отриманої в банківській установі, він мав право подати документи для призначення житлової субсидії. Тобто обмеження, чи буде збільшення тарифів, соціальних норм для певних категорій громадян, такого немає. Норми соціальні, вони всі для всіх однакові. Нагадайте, які норми наразі, якщо можете нагадати? Я можу на прикладі сказати, наприклад. Тому що ціла постанова цьому присвячена. Наприклад, в постанові від 14-го року, якою затверджено соціальні норми, наприклад, на послугу водопостачання за відсутності гарячого постачання затверджено 3,6 кубічних метрів води. То в зв'язку з тим, що ми в червоній зоні з 1 жовтня, то соціальний норматив становить 5,4, тобто 3,6 збільшено на 50%. Ще простіше це на прикладі послуги електропостачання, що використовуються для освітлення. Соціальний норматив становив 100 кВт-годин на одну особу, на сьогоднішній день це 150. Ось така ситуація. Да. Як багато в області субсидіантів? На сьогоднішній день близько 200 тисяч. Станом на 4 листопада було 198 900 отримувачів житлової субсидії по Дніпропетровській області. Їх кількість кожним днем збільшується або зменшується? То навряд так. Близько двох останніх опалювальних сезонів вона тримається десь на відмітці 250 тисяч отримувачів. Тобто ми вважаємо, що кількість збільшиться, але незначно, тому що програма житлових субсидій діє з 1995 року, з 2014-го це стало дуже важливою темою, тому що значно підвищувалися тарифи на комунальні послуги, ціни підвищувалися. І тому та більшість населення, яка дійсно потребує держави, вона вже майже всі охоплені цією програмою. Але якщо громадяни сплачують за житлово-комунальні послуги більш ніж 15% свого середньомісячного доходу, таким громадянам ми рекомендуємо звертатися за допомогою щодо отримання житлової субсидії. Скажіть, будь ласка, які є проблеми в цій схемі, в системі субсидій в області? Вже є якісь складнощі. Всі, наприклад, не всі отримують субсидію, так, люди, ті, які хочуть. Можливо, вони якось реагують, багато скарг. Реагують безумовно, тому що, наприклад, житлова субсидія не призначається, якщо громадянин є особою працездатного віку, але він не працює, не навчається, не перебуває в центрі зайнятості, як такий, що шукає роботу. Тобто він працездатний, але
не працює і податки не сплачує. Такі домогосподарства, в складі зареєстрованих яких є такі громадяни, позбавляються права на призначення житлової субсидії. Це людей не задоволює. Вони намагаються довести те, що вони не мають змоги знайти роботу, але центри зайнятості працюють. І ті, хто намагаються її знайти, ті, хто її знаходять, ті, хто щось роблять для держави, тим держава жодним чином не відмовляє. Скільки коштів виділяється на соціальні нормативи? Ну, за рахуванням вже листопада, то Дніпропетровська область одержала 1,5 мільярда гривень. 1,5 мільярда? Так, а заявка з боку Департаменту соціального захисту населення узагальнена по всіх районах та містах Дніпропетровської області, робиться щомісячно. І щомісячно до 27-го числа ця інформація направляється до Міністерства соціальної політики України, яке є головним розпорядником коштів. І гроші відправляються місяць в місяць, тобто в наступний місяць за попередній, то в листопаді ми отримуємо кошти за жовтень місяць, заборгованості з боку держави немає, тобто всі розрахунки з боку держави щодо надання допомоги громадянам, які її потребують, вони всі йдуть без затримок і в повному обсязі. Дякую. Чи будуть питання? Що потрібно людині зробити, аби отримувати субсидії от з урахуванням цих 50%? Всім громадянам житлова субсидія призначається виключно з урахуванням збільшення на 50%. Робити окремо щось для того, щоб отримати збільшення, не потрібно. Це для всієї і Дніпропетровської області, і для будь-якої області, яка опинилася в червоній зоні. А якщо ми говоримо про інші зони, як відрізняється субсидія в залежності від зонування цього? Це те, про що я казала. Якщо області перебувають в помаранчевій, в жовтій або в зеленій зоні, соціальні нормативи, в межах яких призначається житлова субсидія, використовуються відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 409 від 2014 року. І на прикладі послуги водопостачання та електропостачання я сказала про те, що в тих областях, які не в червоній зоні, наприклад, послуга електропостачання, яка використовується для освітлення, розраховується, виходячи із 100 кВт-годин, то в тих регіонах, які входять до червоної зони, розрахунок здійснюється від 150 кВт. Тобто воно вже автоматично, це збільшення, у разі, якщо область знаходиться в червоній зоні. Будь ласка. Будь ласка, нагадайте, як взагалі оформити субсидію в нашій області, куди звертатися, які довідки та документи потрібні? Для призначення житлової субсидії громадянин в будь-який зручний для нього спосіб подає до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення заяву встановленого зразку та декларацію про доходи і витрати також встановленого зразку. В будь-який спосіб, що мається на увазі. Можна скористатися засобами інтернету, тобто на сайті Міністерства соціальної політики subsidii.gov.ua, мені здається, але на сайті Мінсоцполітики є вкладка «Житлові субсидії», і там є бланки, які в електронній формі заповнюються, і вони засобами інтернет-зв'язку направляються безпосередньо до управління соціального захисту населення. Що стосується районів в містах або міст Дніпропетровської області, то громадяни мають також змогу звернутися безпосередньо до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації. Всі номери телефонів і всі адреси, вони містяться на вкладці «Житлові субсидії» на офіційному сайті Дніпропетровської облдержадміністрації або на офіційному сайті Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської облдержадміністрації. Що стосується сільських районів,
то громадяни подають заяву та декларацію до уповноваженої особи територіальної громади або центру надання адміністративних послуг. І без виключення всі громадяни мають право направити заяву та декларацію, законвертувавши її і скориставшись засобами Укрпошти, тобто по пошті відправити безпосередньо на адресу управління соціального захисту населення. Тобто можна подати особисто, можна подати через інтернет і можна подати, законвертувавши і відправивши Укрпоштою. Який максимальний відсоток субсидії може покрити от комунальних послуг? Не 100%, правильно? Не буває такого? Майже не буває. Але якщо ми рахуємо, що це дитячий будинок сімейного типу, в якому виховуються, наприклад, 8 дітей і 2 батька, батьки-вихователі, які опікуються цими дітьми, площа будинку майже вся покривається за рахунок того, що соціальний норматив житла розраховується на кожну особу, тобто 10 осіб зареєстровані в домоволодінні або фактично проживається для ДБС, доходи тільки матері та батька, діляться вони на всіх 8 дітей і батьків в тому числі, то майже 80% буде покрито субсидією. А так зазвичай в середньому це половина чи 40? Ну, якщо ми кажемо про те, що якщо ви сплачуєте більш ніж 15%, тобто мова йде про те, що громадяни мають змогу в класичній ситуації, так, в хрестоматийній такій, що він працює, отримує тільки заробітну плату, інших доходів немає, дружина, наприклад, теж працює, отримує заробітну плату, сплачує податки, інших доходів немає, то така сім'я повинна сплачувати за використання житлово-комунальні послуги менше, ніж 15%. Тобто, виходячи з доходів громадян, не можна сказати, скільки, який буде відсоток покриття. Але є умова, якщо ви сплачуєте більш ніж 15%, ви звертаєтесь за житловою субсидією. І з статистичних даних, то розміри житлової субсидії в середньому десь 2-2,5 тисячі в опалювальний сезон. От рахуйте. Скільки покривається, скільки осіб зареєстровано, яка площа будинка, які доходи у сім'ї. Все по-різному. Як перевіряють? От, наприклад, якщо особа не декларує свої доходи, або є якісь там ще так джерела доходів, чи ходять по будинках, перевіряють, як живуть люди? Ну, отак от. В управліннях соціального захисту населення функції перевірки доходів громадян не існує і ніколи не було. Акт обстеження матеріально-побутових умов проживання складається лише у випадку, коли є певні ситуації, які необхідно підтвердити, але це не стосується доходів громадян. Зайшовши до будинку, ви жодним чином не маєте змоги зрозуміти, яку суму готівкових коштів ця сім'я отримує. Тому право перевіряти майновий склад, стан громадян всієї України є виключно у Міністерства фінансів України. Вони роблять верифікацію, тобто перевірку, вони надсилають до управлінь соцзахисту населення по всій Україні інформацію щодо виявлення будь-яких питань, які унеможливлюють у разі підтвердження, або якимсь чином обмежують право на призначення житлової субсидії. Структурні підрозділи захисту населення перевіряють надану інформацію, тому що Мінфін він не позбавляє громадян права на призначення житлової або на отримання житлової субсидії, а надає рекомендації щодо необхідності звернути увагу та здійснити перевірку по конкретному домоволодінню на підставі ідентифікаційного коду, на підставі паспортних даних. Тобто всі ці дані є виключно в Міністерстві фінансів України. І тільки за рекомендаціями Мінфіну ми можемо здійснити перевірку.
Що ж, Олександр, ми вам дуже дякуємо, що прийшли до нас сьогодні в гості, розказали так дуже актуально, інформативно ті дані, які сьогодні мають знати мешканці Дніпра та області. В наших гостях, нагадую, була Олександра Давидовська, начальниця відділу департаменту соцзахисту населення Дніпропетровської адміністрації. Говорили про субсидію в червоній зоні карантину. Дякуємо, що були з нами.